Представники громадянської мережі «Опора» у Закарпатській області відзвітували про перебіг другого туру виборів міського голови Ужгорода. Почали з оголошення попередніх результатів. Що кандидат переможець здобув 12 869 голосів виборців, кандидат, який посів друге місце, набрав 11 452 голоси виборців. Різниця між кандидатами склала у 1417 голосів. Згідно з даними протоколу, в Ужгороді 22 листопада було зареєстровано 90 155 виборців. З них проголосували у неділю лише 25 224. А 68 802 бюлетені, вони залишилися невикористаними. Тобто це ті бюлетені, які були надруковані для виборців, вони не прийшли. Ці бюлетені були погашені. Цікавий факт, що 902 бюлетені було визнано недійсними. Тобто 902 голоси втрачено для обох кандидатів. Стосовно порушень, то суттєвих спостерігачами опори не було зафіксовано. На одній з виборчих дільниць в Ужгороді виборцю членкиня ДВК видала виборчий бюлетень без пред'явленого паспорта, що, як ми знаємо, заборонено виборчим кодексом. Щодо цього інциденту, на місце події було викликано поліцію. На дільниці 210-748 на вулиці Бориса Тлехаса в Ужгороді виборець намагався замість паспорта скористатися додатком «Дія». Йому було відмовлено. Також спостерігачі опори зафіксували, що близько на п'ятьох дільницях члени ДВК, ймовірно, підписували свої протоколи про підсумки голосування нефактичним числом складання документу – останніми годинами 22 листопада, а майбутнім числом – першими хвилинами 23 листопада. Це так звані протоколи з майбутнього. Спостерігачі опори констатують, що, ймовірно, більшість ДВК робили аналогічні дії і аргументували це тим, що їх оплата праці надзвичайно низька. А якщо протокол підписувати 23 листопада, то це буде рахуватися так, наче комісія працювала дві доби. Відповідно, є можливість збільшити для себе оплату праці. Представники закарпатської команди «Опора» підкреслюють, такі дії членів ДВК уповільнили швидкість оголошення офіційних результатів виборів і мають ознаки фальсифікації документів суворої звітності.